Ми знаходимося аеропорт Шатар-Руставелі у місті Тбілісі. Тут так і написано: Шатар-Руставелі, Тбілісі International Airport. Ну що ж, треба заходити і йти реєструватися. Так. Ну що, попробуємо зайти? Чи нас пускають? Ну. О, гарненький такий аеропорт. Ліворуч зразу бачите сувеніри. Так. Зал очікування, там далі зал очікування. Ну що ж, напроти входу бачимо розклад. Праворуч Air Ticket, як ви бачите. Georgian Souvenir. Так, ну що, давайте подивимося. Ось у нас тут Welcome to Tbilisi. І тут у нас є розклад, де написано, який куди рейс. І прямо з стоїчки реєстрації, де люди здають багаж. Є стійка, де оформлюють, в целофан запаковують сумки, валізи. Але зараз нікого немає, то людина собі тихенько відпочиває. Батьох цікавить зона прильоту. Ну що ж, подивіться. Аеропорт Тбілісі гостинно зустрічає. Все відбувається швидко і зручно. Не встигли вийти з літака, а вже біля паспортного контролю. Розташування компактне. Паспортний контроль пройдено, і тепер наш шлях лежить до ескалатора, на якому спускаємося до стрічок, по яких виїжджатиме наш багаж. А це зал зустрічаючих. Він завжди повний. Але ця картинка відбувається, коли ви прилітаєте у Тбілісі. А коли відлітаєте, дивіться далі. Продовжуємо. Ну, що хочу вам сказати, я приємно вражена, тому що у мене був підключений кнопочка в телефоні Wi-Fi. І вільний інтернет в аеропорту Тбілісі зразу підключився мій телефон. Тобто я думала, що мені треба натиснути кнопку «Підключитися», але ні, він сам все зробив. Так що це приємно, мене вразило. Національні солодощі, я обіцяла підійти ближче, показати вам. Як бачите, є банкомати, це ясно. Банкомати, обмінник. Далі ще якісь сувеніри, там ви бачите кафе, я вже показувала, кофі. А тепер давайте тут подивимося, тут ще одне кафе є. Що в нас тут є? Багато дуже стільчиків. Я так розумію, що тут якісь бургери. Ми зараз подивимося, ближче підійдемо. Зараз ввечері більшість спить, ніж жує щось. Але все ж таки, так, що в нас тут є? Ага, якісь булочки з ковбаскою, сирком, салатик фруктовий є, салат овочевий є, і такі теж сендвічі з чорним хлібом, з таким звичайним, звичайно, водичка.
чіпси, горішки. В принципі, є. І навіть отакий вибір, бачите. Всяка така всячина. Звичайно, ось так все написано. Або грузинською, або англійською мовою. Ми заходили з того входу, де були в нас реєстраційні стійки, там 25, 30. Оце бачите початок залу. 1, 2, 3. Тобто я прийшла до кінця першого поверху. І тут ви бачите, що тут є. Теж знову ж такі сувеніри. Хто бажає, може купити собі, придбати в дорогу. Є під голову подушки, щоб можна було виспатися в літаку, хто бажає. Гарні такі платочки, магніти, тарілочки. Ну, в принципі, сувеніри будь-які, не на будь-який смак. Трохи ближче обмінник. Ну, знову ж таки, банкомати присутні, звичайно. Ось ця кафешка поближче. Так, а тут у нас який вибір? Давайте зайдемо, глянемо. Тут у нас вибір який. О, бачите, можна кружечку придбати. Будь-яку термокружку можна придбати. Так, ну що у нас тут є? Пиво. Всякі бутерброди, випічка. Ну, такі самі сендвічі. Такий вибір. Водичка. Ну і солодке, звичайно, солодке. Ну, кава, без кави ніяк не обійдеться. Батончики, звичайно, для тих людей, хто підтримує фігуру, а особливо вночі. Ну і там якісь ще напої цікаві дуже. Ну, тут таке солідне кафе, гарні меблі. Але бачите, зараз нікого немає. Майже, ну майже нікого немає, дуже мало людей. Такий зал. Невеликий зал, але гарний. Гарно, чисто, але людей дуже мало. Ну от ми пройшли з вами перший поверх. Оце вхід. З цього боку ми зайшли з другого. Так, ну що, ми здали багаж. Тепер нам треба піднятися на другий поверх. Там написано паспортний контроль. Ну, поїхали. Обережно на ескалатор. Па-па! Па-па, перший поверх. Паспортний контроль, другий поверх. Ну і стрілочка ліворуч. Щойно пройшли паспортний контроль і зразу оперлися в дьюті-фрі. Ну що ж, дьюті-фрі, я так бачу, не дуже великий. Зараз зайдемо, подивимося, що тут є. Мене зразу тягне до парфумів. Солодкий запах. Якісь смачнюські, шоколадки. Ну, в принципі, як завжди в дьюті-фрі. Кого що цікавить. Окуляри, годинники. Знову ж таки, парфуми, нові лінії. Ну, вибір такий, як всюди. Просто можна попробувати. Бачите, помади, парфуми, знову парфуми. Ну, зону дьюті-фрі ми пройшли, ідемо в другу. Тут Georgian Wine. От сюди нам шлях. Там, бачите, всі стійки, все, вино і всякі різні напої.
з винного відділу ми вийшли і зразу опинилися в залі очікування. Люди чекають. Тут є теж кафе. Smoking Room. Багато хто завжди питає, чи є в аеропортах місце для куріння. Бачите, тут є Smoking Room на другому поверсі. Крім кімнати для паління, ще є смокінг-арея, тобто місце, де можна вийти покурити на свіжому повітрі, як я розумію. Ну, для тих, хто палить, це дуже важлива інформація. Ця площадочка знаходиться біля 103-го гейту на другому поверсі в кінці залу. Невеличкий дитячий майданчик знаходиться в залі очікування перед гейтами 100В і 100А. Ось вони. У кого є маленькі дітки, тут можна впевнитися, що вони будуть в безпеці, будуть гратися. Дуже все яскраво, гарно. Можна за ними дивитися, за дітьми. Ну, схоже, що ми будемо йти по цьому коридору у наш літачок. Схоже, так. Бачимо. До побачення, гостинна Грузія. До побачення, Тбілісі. Нас чекають попереду нові пригоди. А який наступний аеропорт нас зустріне? Якщо хочете знати, залишайтеся з нами.